Успішні бізнес-леді та благодійниці, яскраві знавчині свої справи та просто матусі. Цього вечора усі вони зірки. У столиці нагородили жінок, які перемогли у спеціальній премії. Журі оцінювало професійний рівень та соціальні проекти учасниць. А обличчям премії стала меценат Людмила Русаліна. Це людина, яка поєднала в собі високі професіональні здібності і велике добре серце. Її образ чітко підкреслив те, чим ми займаємося і що ми хочемо показати сьогодні. Тож її нагороджено орденом за благодійність. Це визнання бізнес-леді присвятила колективу, який більше ніж на 60% складається із жінок. Дуже горда за наш колектив, за наших жінок, які працюють і завдяки яким наш статус, нашу торгівельну марку знають в багатьох країнах світу. І саме праця нашого колективу, нашої команди приводить до такого результату. Цього вечора усіх учасниць об'єднали не лише професійні визнання, а й яскраві та щасливі усмішки.